Ездят как у себя дома, пришли к нам в дом и ездят по нашим дорогам. Професорка з 20-річним досвідом викладання в Херсонському національному технічному університеті Лілія Кочевська понад 40 днів провела в окупації. Та ми вийшли внутрі під'їзду, і тут сквозна дерамаха. І от наше поле. Ось наше родне, друге поле. Ти виходиш, ну, звичайний твій мікрорайон, і тут блокпост стоїть з цими орками, вони дулом на тебе направляють дуло і на танку, а ти навіть хліба не можеш купити. І тоді вже, коли я почала закривати свої пости у Фейсбуку, бо я так, ну, маю активну позицію. Її виш перебрався до Хмельницького, а психотерапевтичну практику Лілія закрила. Я психотерапевтичну практику прекратила, тому що в мене не було сил, не було чим дати іншим, бо сама була пуста. День Лілія витрачала на складний квест – дістати їжу. Полиці крамниць спорожніли. Жінка запам'ятала, як мешканцям роздавали тушки кур. Інакше птахи у господарстві загинули б від голоду. Ну що, освободителі русські, освободили мене від лекцій, від моєї роботи, від психотерапії. І тепер я займаюся натуральним господарством. Патрою кур. Це було у своїй ванні, коли я їх патрила. Смалили ми їх, це такий запах, я навіть запам'ятаю його на все життя. Смалили на вогню, на своїй плиті, такий, знаєте, яка керамічний, на цій керамічній плиті. Безпорадність змінилась рішучістю, коли окупанти підірвали двері помешкань сусідів з активною проукраїнською позицією. Лілія з 13-річним сином Мирославом вирішила виїхати з Херсона. Численні блокпости і нарешті ковток свободи. У Чернівцях жінці з сином допомогли родичі і колеги. Оце була моя опора. Відносини, навички, знання і робота. Жінка вирішила проводити тренінги з психологічної підтримки для працівників Чернівецького управління освіти, які працюють з переселенцями. Реалізувати задум Лілії допомогла її матір. Я просила маму, щоб вона мені фотографувала цей зошит, але зв'язку не було. І вона ходила під якимось будинком, під якимось там новою поштою, десь шукала інтернет і по 10 сторінок пересилала мені для того, щоб я могла підтримати інших. Робота стала ліками і допомогла Лілії віднайти себе колишню. Та й освітяни радіють ефекту. В першу чергу ми згуртувалися, мається наш колектив. І плюс ми зуміли краще зрозуміти людей, які потребують більшої уваги, більшої турботи, більшої опіки з нашого боку і участі в їхньому житті. Лілія поки не будує віддалених планів. Жінка виховує сина, працює і просто живе. А ще, каже, випробування зробило її сильніше. Майя Гумена, Юрій Радуляк, Чернівці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».